Вітаю, друзі! Літо в розпалі, тому сьогодні ми з вами поговоримо про захист від комарів, клящів та мошок. Більшість відео на схожу тематику розказують про конкретні бренди, які варто купувати. Я ж хочу зайти з іншого боку і навчити вас самих визначати, наскільки дієвий і проти кого дієвий саме той засіб, що ви бачите в магазині. Я розкажу про те, які діючі речовини варто шукати в складі засобу та в якій концентрації, аби він точно вас захищав. Також ми поговоримо про те, як саме діє та чи інша речовина і яких засобів варто уникати, бо вони або не працюють, або, що гірше, можуть нашкодити. Таким чином, навіть не знаючи брендів і перебуваючи в будь-якій точці світу, ви зможете підібрати собі засіб, який якнайкраще підійде для ваших потреб та особливостей мандрівки. Наприкінці відео я згадаю про бренди та засоби, якими користуюсь, але знову ж таки, важливим є саме їх склад, а не інші написи на етикетці. Одразу зауважу, що це відео ґрунтується на рекомендаціях Управління з охорони довкілля США, ІПА, оскільки вони давно займаються вивченням теми репелентів, їх впливу на людину і навколишнє середовище, а також на рекомендаціях Центру з контролю та профілактики захворювань тієї ж країни – CDC. Тут я хочу одразу сказати, що знаю, що кліщі – це павукоподібні. Але для спрощення і їх, і комарів, і мошок в даному відео називатиму словом «комахи», якщо не потрібно буде деталізувати. Думаю, що багато з вас неодноразово чули терміни «репелент» та «інсектицид». Але, можливо, не всі розуміють різницю між цими засобами. Репеленти – це речовини, які призначені для стримування комах та кліщів від посадки чи вибирання на поверхню, на яку вони були нанесені. Тобто, репеленти або відлякують комах та кліщів, або маскують запах людини, роблячи її менш привабливою для кусання або й зовсім непомітною. Інсектициди – це засоби, що вбивають комах. І важливо знати, що те, що ми наносимо на себе – це репеленти, а не інсектициди. Основний тип комах, на яких спрямовані всі ці засоби – це комарі та кліщі. Вся справа в тому, що вони переносять небезпечні хвороби, такі як малярію, хвороба Зіка, хвороба Лайма, енцефаліт та інші. І кожне з цих захворювань може спричинити серйозні проблеми зі здоров'ям або навіть смерть. Тому сучасні репеленти розроблялись саме з метою запобігання розповсюдженню небезпечних захворювань, а не просто, щоб укус не чухався і не дратував вас. І це пояснює, чому так часто ми намагаємось знайти в магазинах якийсь ефективний засіб від набридливих боржавських мошок, але не знаходимо його. Зате вибір репелентів від комарів просто неймовірний. Обираючи захист від комах, перш за все потрібно знати, що ці засоби поділяють на 3 групи. Залежно від способу застосування. Є такі, що призначені для нанесення на шкіру, є такі, що наносяться на одяг, і є такі, що виділяють діючу речовину в повітря і використовуються поблизу людини. Всі ці способи застосування в першу чергу залежатимуть від того, якою є діюча речовина засобу. На сьогодні найбільш популярними засобами, що наносяться на шкіру, є речовини хімічного походження, а також натуральні або синтетичні олії. Втім, насправді ефективними та добре дослідженими є лише дета, пікарідин та олія евкаліпту лимонного. Популярний в Європі засіб IR-3535 має меншу ефективність, особливо проти кліщів, і його вплив на дітей та вагітних мало досліджений. Репеленти на рослинній основі, наприклад, олії герані, цитронели, лемонграси та подібні, виглядають, ну, дуже привабливо для тих, хто за все природні. Але вони не є достатньо ефективними, побічні ефекти частіше спостерігаються, і більшість з них ніколи не проходила тестувань з безпеки використання. Тому жодна притомна організація, яка дотична до цієї теми, використовувати їх не рекомендує. Бо природне не прирівнюється до безпечного. А тепер давайте детальніше про кожну діючу речовину. І перша група, яку ми розглянемо, це засоби, що наносяться на шкіру. Знову нагадаю, що всі ці засоби – це репеленти, які маскують наш запах, а не вбивають комах. Діетилтолуамід або дета – назва англійської DEET. Його хімічну назву ви зараз бачите на екрані. Це золотий стандарт серед репелентів, не лише через ефективність, а й завдяки безпеці. Речовина хімічного походження і була розроблена для потреб американської армії ще в 1946 році. А з 1957-го вже використовується на загальному ринку. Як можна зрозуміти, за такий час препарат і його дію на організм людини було дуже добре досліджено. На сьогодні дета вважається найефективнішим засобом для захисту від комарів та кліщів. Також ефективний, але в трішки меншій мірі, проти мошок та деяких мух. Був розроблений для нанесення безпосередньо на шкіру. Він не вбиває комах, а маскує наш запах, тому комахам важче нас розпізнати, як потенційну жертву.
Дета не несе ризиків людському здоров'ю, видам, що перебувають під загрозою зникнення, та навколишньому середовищу, якщо використовується згідно інструкції. Репелент може використовуватись всією сім'єю. Його можна наносити на дорослих, на дітей старше 2 місяців і на вагітних жінок. Особливість дета – це відчуття жирності на шкірі і такий доволі характерний запах. Його легко впізнати. Хоч ця речовина і є номером 1 на ринку захисту від комарів та кліщів, вона має важливий мінус. Дета розчиняє певні пластмаси – віскозу, спандекс та вініл. Тому будьте обережними сонячними окулярами і пластиковими лінзами, аби на них не потрапив засіб. Дета не впливає на нейлон, вовну і бавовну, тому ваші улюблені футболочки можуть бути в безпеці. Концентрація дета в репелентах може коливатись від 5 до 99%. І до певної межі діє правило, що вища концентрація, то вища ефективність. Втім, найвища ефективність засобу досягається при концентрації всього у 50%. Все, що більше, впливає на тривалість дії захисту, але не на його ефективність. Тобто, якщо ви берете засіб з концентрацією дета в 95%, то він не буде вдвічі краще захищати вас від комарів і кліщів, ніж 50% засіб. Ефективність буде та ж, просто засіб діятиме на кілька годин довше. І це гарний варіант для тих, хто перебуває весь день на природі, але абсолютно не потрібно тим, хто вийшов на 2-годинну прогулянку у найближчий парк. Дослідження показують, що дета відлякує кліщів приблизно від 2 до 10 годин, а комарів від 2 до 12 годин, залежно від концентрації речовини в засобі. Також варто знати, що існують формули повільного вивільнення на основі полімерів, що сповільнюють випаровування і тим самим допомагають збільшити тривалість захисту від комах і при цьому не звертатись до засобів із дуже високим вмістом дета. Спеціалісти Американського центру з контролю та профілактики захворювань для дорослих рекомендують концентрацію дета у 30-50%. Для запобігання розповсюдження патогенних мікроорганізмів комахами. Американська академія педіатрів рекомендує використовувати для дітей засоби, в яких концентрація дета є меншою 30%. І ця ж концентрація рекомендована для вагітних жінок. Для походів та тривалих мандрівок CDC рекомендує використовувати засоби із концентрацією не менше 20%. Наступний засіб, що показав високу ефективність, це пікаридин. Це також речовина хімічного походження. Інша назва пікаридину – ікаридин. На ринку репелентів він продається під торговими назвами – Celtidin, Bayer-Repel або KBR-3023. Винайдений у 80-х роках компанією Bayer. Це синтетична сполука, що імітує піперин – природну сполуку, яка міститься в чорному перці і надає йому такого пікантного смаку. Пікаридин ефективний проти комарів, мошок і в меншій мірі проти кліщів. В нього немає різкого запаху, він не жирний, не є розчинником, що робить його навіть більш цікавим у порівнянні з дета. Наноситься прямо на шкіру і маскує запах людини. Добрий для дорослих і дітей старше 2 місяців. Концентрація пікаридину в репелентах може коливатись від 7 до 20%. Втім, найефективнішою є концентрація у 20%, яка прирівнюється до 20% концентрації дета. Третя речовина, яку рекомендують обирати в якості репеленту – IR-3535, а хімічну назву ви зараз бачите на екрані. Це етиловий ефір амінопропіонової кислоти, структурно пов'язаний з бета-аланіном, який зустрічається в природі. Розроблений в кінці 1999 року і дуже популярний в Європі. Призначений для нанесення на шкіру і захищає від комарів та кліщів. Дієвою концентрацією для походів вважається 20%, а максимальний час захисту – 4-6 годин. З мінусів він менш ефективний, ніж дета і пікаридин, може викликати сильне подразнення, потрапивши в очі, і розчиняє вініл, каучук і пластик. Його краще не використовувати дітям та вагітним, оскільки вплив на дітей та ембріони не досліджений. І остання речовина, про яку ми з вами поговоримо, це олія евкаліпту лимонного. Вона також зустрічається під хімічною назвою PMD, або іншу ви бачите на екрані. Це синтезована речовина природного походження і є єдиним компонентом природного походження, що достатньо ефективний проти комарів і рекомендований всіма організаціями, про які я вже сьогодні згадувала. Він неефективний проти кліщів та мошок. Має слабкий такий лимонно-м'ятний аромат і невелику жирність. Можна наносити на шкіру і на одяг. Це не ефірна олія, не плутайте. Чиста ефірна олія не зареєстрована як репелент, вона не проходила випробувань на безпеку та ефективність, тому краще з нею не експериментувати. Засоби, розроблені на основі олії евкаліпту лимонного, мають ефективність на рівні невисокої концентрації дета.
Наприклад, 30% концентрація олії дорівнює 20% концентрації DETA. І тривалість захисту від комарів – до 6 годин. Це все залежить від концентрації. Засоби на основі олії евкаліпто-лимонного можна використовувати дорослим і дітям старше 3 років. Це рекомендація Американської академії педіатрії. Значний мінус олії евкаліпто-лимонного – вона може спричинити сильні ураження очей. Тож, якщо репелент на основі олії попав вам в очі, негайно промийте їх великою кількістю води. Наступна група, про яку ми з вами сьогодні поговоримо, це засоби, що наносяться на тканину. І тут буде мова йти лише про одну діючу речовину – периметрин. Периметрин – це синтетичний аналог екстракту хризантеми, що діє як контактний інсектицид. Тобто комаха сяде на вас, але швидше за все помре до того, як встигне вкусити. Зареєстрований в ІПА з 1979 року. Ефективний проти комарів та кліщів, неефективний проти мошок і мух. Достатня концентрація в засобі – всього 0,5%. Периметрин можна застосовувати на одягу, на спорядженні, на взутті, але не можна на шкірі через ризик виникнення подразнення. Периметрин тримається на одягу навіть після кількох циклів прання. Відповідно, його не потрібно наносити щоразу, коли ви хочете йти в похід. До речі, протимоскітний одяг, що ви можете зустріти в магазинах, це якраз той, що оброблений периметрином, просто фабрично. Тривалість дії фабричної обробки – до 70 циклів прання. Одяг, оброблений периметрином, бажано прати окремо від іншого, особливо від білизни. Також цей засіб можна використовувати дорослим та дітям старше 6 місяців. Але щодо дітей є зауваження. Тільки в тому випадку, коли ви впевнені, що одяг, який ви обробили, чи коляска, наприклад, не буде облизана чи пожована дитини. Іноді засоби, що містять периметрин, можна наносити на коней та собак, але ніколи на котів. Для котів периметрин дуже токсичний, тому тримайте свого домашнього улюбленця подалі від обробленого одягу чи спорядження. І остання група, про яку йтиме мова, це засоби, що виділяють діючу речовину в повітря і використовуються поблизу людини. Вдома, на пікніку чи стоянці ви можете використовувати спеціальні пристрої, які виділяють хімічну речовину в повітря, яка є інсектицидом та вбиває комарів. Це приємний варіант, оскільки не треба нічого наносити на шкіру і комарі тримаються подалі. Втім, цей метод працює лише проти комарів, але не проти мошок чи кліщів, і він не працюватиме у вітряну погоду. Найпопулярнішою речовиною, що має доведену ефективність, є алитрин. Це синтетичний ефір хризантемової кислоти, аналог природних сполук, що містяться в цих квітах і мають інсектицидні властивості. Вперше алитрин був синтезований в Америці ще у далекому 1949 році. Ще одна речовина, про яку варто згадати, це трансфлутрин, який також є синтетичним ефіром хризантемової кислоти. Він менш досліджений на сьогоднішній день, але останні дані доводять, що він також ефективно бореться з москітами. Обидві речовини викликають параліч та смерть в комах, а для людини є слабкотоксичними. Тобто, при недотриманні інструкції можуть з'явитись симптоми отруєння, чхання, нежить і подразнення. І алитрин, і трансфлутрин швидко руйнуються під діями сонячних променів. Саме тому ті засоби, що рекомендовані для використання на вулиці, міститимуть більше діючої речовини, щоб бути ефективними. Як наслідок, ніколи не використовуйте їх в приміщенні, щоб запобігти виникненню побічних ефектів. Домашні фумігатори, наприклад, там Рейд, Раптор і тому подібні, теж можуть містити в своєму складі або алитрин, або трансфлутрин, але в значно меншій концентрації, чого достатньо для використання вдома, в закритому приміщенні, але не на вулиці. Детальніше про те, як працюють вуличні фумігатори, ви можете поглянути в нашому відео про термосел Backpacker. А тепер поговоримо про популярні, але не ефективні засоби. Свічки з цитронелою. Гарно пахнуть, але практично неефективні. Всі організації, що займаються питанням захисту від москітів і всього їм подібного, не рекомендують використовувати ці свічки. Ну, хіба що для краси. Браслети. Лабораторні дослідження довели їх повну неефективність. Коли досліджений вставляв руку з браслетом в закритий бокс, наповнений комарами, його кусали швидко і часто. Звукові репеленти. При проведенні досліджень виявилося, що звукові репеленти є абсолютно неефективними. Як користуватись репелентами? Застосовуйте репелент лише на відкриту шкіру або одяг, як зазначено на етикетці виробу. Ніколи не наносьте його під одяг. Діюча речовина може швидше абсорбуватись і викликати подразнення.
Плюс таке використання репеленту зменшує його ефективність. Використовуйте рівно стільки засобу, скільки достатньо для покриття, і таку концентрацію, яку потрібно для вашого перебування на вулиці. Більш важкі дози не завжди працюють краще і можуть збільшити ризик виникнення подразнень. Не застосовуйте репеленти на порізах, ранах або подразненій шкірі. Наносячи на обличчя, розпилюйте спочатку на руки, а потім втирайте, уникаючи очей та рота, використовуючи дуже маленьку дозу на вухах. Не розпилюйте засіб прямо на обличчя. Не дозволяйте маленьким дітям самостійно наносити репелент. Натомість нанесіть його на власні руки, а потім намастіть дитину, уникаючи зони очей, рота та рук, оскільки діти часто засовують руки в очі та рот. Не використовуйте поблизу їжі та мийте руки після застосування та перед їжею чи питтям. Наприкінці дня обмийте оброблену шкіру водою з милом і виперіть оброблений одяг, перш ніж знову його одягати. Ефективність засобу залежатиме від того, чи слідували ви інструкції, від фізичної активності та пітливості, від впливу води, наприклад, покупались ви чи пішов дощ, від температури повітря і вашої персональної привабливості для комарів, кліщів та мошок. Варто знати, що існують водостійкі репеленти. Відповідно, в тропіках чи при там, фізичній активності вони можуть краще себе показати. Репеленти рекомендують застосовувати не раніше, ніж через 30 хвилин після нанесення сонцезахисного крему, для того, щоб крем міг повністю питатись. Ніколи не обирайте засоби, що є одночасно і сонцезахисним кремом, і репелентом, тому що це сприяє глибшому проникненню репеленту в шкіру і може спричинити подразнення. Якщо мова йде про перметрин, то перед нанесенням не забувайте одягати одноразові рукавички. Далі розкладіть одяг на рівну поверхню і, слідуючи інструкції, нанесіть перметрин. Далі зачекайте щонайменше добу після нанесення, щоб перметрин поєднався з волокнами тканини і одяг повністю висох. Нагадаю, одяг, оброблений перметрином, потрібно прати окремо. І як підсумок, поговоримо про конкретні засоби і що я обираю для себе. Я є людиною, яку дуже люблять комарі та мошки, тож намагаюся від них захищатись якнайкраще. І тут на столі є засоби як із мас-маркету, так і аутдорні бренди, що спеціалізуються на виготовленні засобів захисту від комах. І перші можна зустріти в будь-якому супермаркеті. В їх складі буде або невелика концентрація дета, десь від 5 до 30%, або IR-3535, і вартуватимуть такі засоби десь до 100 гривень. Також можуть бути засоби, де зовсім невелика концентрація перметрину в комбінації з дета, і на них зазвичай є помітка, що це засоби для нанесення на одяг. Ціна там теж до 100 гривень. Life Systems є чи не єдиним брендом, представленим в Україні, що має в своїй лінійці і засоби з високим вмістом дета, і пікаридином, і високим вмістом олієв кліптолимонного. Звісно, такі засоби вартуватимуть в 3-5 разів більше від звичайних, залежно від концентрації та об'єму флакону. Але і рівень захисту в них значно вищий. Власне, флакони бувають в об'ємах 25, 50 і 100 мл. І їх плюс в тому, що це спреї, а не аерозолі, а значить їх можна взяти в літак. Інші бренди, що випускають подібну продукцію, такі як Sawyer, Repel, я зустрічала хіба що в закордонних магазинах. Тож почнемо з комарів. В умовах походу чи кемпінгу я обираю репелент із 50% концентрацією дета. Плюс конкретно цей засіб 50 Pro, стійкий проти пітливості, а в літніх погодах це плюс. Таким чином цього засобу мені вистачає нанести на відкриті ділянки один раз ввечері, коли починають літати комарі, і він діє аж до ночі. В Life Systems ще є засіб під назвою Max DEET, що теж має 50% дета і полімери, що сповільнюють випаровування. Мені аж такого тривалого захисту не потрібно, але я б точно обрала такий засіб для поїздки в тропічні країни. Ба більше, якби мене не так сильно любили комарі в умовах Карпат чи відпочинку на річці, я б брала і 30% концентрацію дета, яка зустрічається в звичайних супермаркетах, ну, в того ж ОВ чи Гардексу. Але, на жаль, це не мій варіант. Повертаючись до тропічних країн чи просто місць, де є дуже багато комарів, ті ж поліські річки, то раджу обробляти намет та одяг перметрином. Нагадую, якщо у вас є котик, то для нього вміст цієї баночки є дуже і дуже токсичним. І ще один девайс, який я беру на кемпінг, це спеціалізований фумігатор. І в безвітряну погоду він показує себе дуже гарно. Термоселівські пластинки справді працюють до 4 годин.
Їх альтернативою можуть бути пластинки для домашніх фумігаторів від Raid, Picnic чи якихось інших фірм. Тут насправді бренди не мають значення. Але їх потрібно ставити одразу дві і змінювати щогодини. Якщо комарів не дуже багато, то такий підхід значно вигідніший. Якщо ж ми говоримо не про похід чи кемпінг, а про нетривалу прогулянку в парку чи лісі, то я обираю засіб з концентрацією дета до 20%. Наприклад, в цьому гартексі всього 10% дета. Ну тому що на 2 години це достатня концентрація, і більше на себе наносити просто немає потреби. А також це вигідніше. Знову ж таки, це дуже залежить від нахабності комарів, бо подекуди краще обирати 30% концентрацію, як, наприклад, у цього Off Extreme. Але обидва ці засоби не є дорогими і їх можна знайти в більшості супермаркетів. Якщо мова йде про мошок, то я використовую або засоби з високою концентрацією дета, цього 50 Pro мені вистачає десь на 3 години захисту, або засоби з пікарідином, яких вистачає десь на 4 години. Власне, мені більше подобається саме останні, бо пікарідин не жирний, він практично не має запаху, і наносити його на обличчя, шию, вуха, голову і руки приємніше. Решту тіла від мошок я захищаю одягом. І от в Lass Systems пікарідин ховається під торговою назвою Saltidin. І тут ми якраз можемо застосувати знання з сьогоднішньої лекції. От в моїх руках є два засоби, а ще один ви зараз бачите на екрані. І незважаючи на те, що їх етикетки говорять про різне призначення, склад усіх трьох буде однаковісіньким – 20% Saltidin, тобто бікарідину. Насправді виробник не обманює, бо кожна з цих етикеток є правдивою. Бо пікарідин ефективний і проти мошок, і проти комарів та кліщів, і підходить для чутливої шкіри, якщо використовується згідно інструкції. Просто з точки зору маркетингу продавати спеціалізовані товари трішки легше. А ми ж з вами можемо закрити очі на написи на етикетках і обирати будь-який з тих, що є в наявності в потрібному нам об'ємі, оскільки ми знаємо, як працює діюча речовина. Від кліщів в походах я використовую ті ж засоби з високим вмістом дета, а от в міських парках чи при міських лісах, де кліщів значно більше, ніж в горах, я вже обробляю взуття і штанги до коліна перметрином. Плюс в моїй аптечці є мініатюрний і дуже легкий девайс для витягування кліщів. Він нагадує картку, важить всього 2 грами, має ось таке збільшуване скельце і 2 щілинки, з допомогою яких можна витягувати кліщів різного розміру. Нагадаю, що CDC рекомендує якнайшвидше витягти кліща з тіла, оскільки для передачі інфекції потрібен час. Відповідно, чим менше часу кліщ проведе в контакті з вами, тим менше шансів заразитись від нього, навіть якщо він переносник захворювання. Засоби на основі рослинних олій я не обираю, оскільки не бачу в них жодної переваги для себе. Вони не є безпечнішими і не є ефективнішими. Якби мені дуже треба було обрати засіб на натуральній основі, то це був би репелент на основі олії евкаліпто-лимонного. Наприклад, у складі цього Lass Systems Expedition Natural є 40% олії. І тут зауважу, що сам виробник, незважаючи на високу концентрацію олії у складі цього засобу, не рекомендує його для використання в регіонах, де поширені комарі, що переносять небезпечні захворювання. Для дитини я побрала засоби за схожою логікою. Лише для походів чи кемпінгу обмежилась би концентрацією у 20-30% дета, і не більше. Якщо ви хочете захистити немовля, то використовуйте москітні сітки і на візочок, і на колиску, якщо ви відкриваєте вікна на ніч. Я знаю, що більшість засобів для дітей, що існують на ринку, розроблені на основі олії герані, лемонграсу, цитронели, кедру чи ще чогось. Як я вже згадувала на початку відео, всі ці речовини не є дослідженими на предмет безпечності. А на ефірній олії якраз і бувають алергії чи подразнення. І от більшість цих олій або зовсім неефективні в захисті від комарів, або їх дія спостерігається 10-15 хвилин. І, звісно, такі дані ніхто на етикетці не вкаже. Але оскільки слово «натуральний» магічно діє на молодих батьків, то такі навіть недієві засоби випускаються на ринок і приносять непогані прибутки своїм виробникам. І ось для прикладу на розетці один з найдорожчих засобів від комарів якраз на рослинній основі. Презентується як реплен для дітей від 3 місяців. І зайшовши в коментарі, можна побачити, що люди його обирали якраз через натуральність, але бажаного ефекту він не дав. Що, як на мене, абсолютно очікувано. Окрім реплентів, в походах я намагаюся одягати одяг на довгий рукав
і штани. А для захисту голови та шиї використовуємо москітну сітку, одягаючи її на панамку, щоб збільшити простір захисту від комарів чи мошок. І такі сітки бувають дуже компактними. Ось, наприклад, моя від Cytosamid зовсім крихітка і важить всього 12 грамів. А також москітні сітки можуть бути оброблені перметрином. Це буде додатковим захистом від комарів. Який би варіант ви не обрали і на якому бренді ви б не спинились, я дуже рекомендую цей аксесуар для походів у теплу погоду. Особливо, якщо ваш маршрут проходить через жереб, ну бо там мошки особливо голодні. На сьогодні це все. Якщо вам цікаво знайомитись з першоджерелами, шукайте документ в описі до цього відео. Посилання на всі товари, які я згадувала в даному відео, і навіть більше, шукайте у тому ж документі. А наразі дякую за увагу і па-па! Задоволена? Дуже. Я більше задоволена. Бо мухи не кусають.